Ну і далі не прогавте. До 1 липня нагадуємо вам, що мають надійти квитанції за податком на нерухомість. Отримують їх, нагадаю, ті власники, у яких квартира більше ніж 60 квадратних метрів, а будинок понад 120. Сплатити податок потрібно одразу, адже якщо затримали платіж на місяць, доведеться ще й сплатити штраф, а це 10% від суми податку. Затримка у понад 30 днів виліться у 20% штрафу від суми податку. Якщо торік людям доводилося платити 62,5 гривні за кожен зайвий квадратний метр, то цьогоріч через підвищення мінімальної зарплати податок на нерухомість зріс до майже 71 гривні. Детальніше про це далі ми поговоримо з Ольгою Смаглюк-Василевською, народною депутаткою України, депутатська фракція політичної партії «Слуга народу». Вона зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Олю. Скажіть, будь ласка, чому взагалі така ініціатива виникла, щоб люди платили податки за свою нерухомість? Адже власник квартири, там, де більше 60 квадратних метрів, він же не завжди обов'язково людина з хорошим достатком. Квартира могла йому, наприклад, перейти в спадок. Ну і чи не б'є такий податок по середньому класу? Да, дякую, дуже актуальне запитання. Я, наприклад, податок на розкіш почала платити ще з минулого року. Нам почали надходити з нашої об'єднаної територіальної громади, де я мешкаю, за містом Києвом, платіжки. Що стосується того, чому ця ініціатива виникла, то, власне, ці зміни в податковий кодекс, які пропонується до ухвалення, виникли не політичною партією «Слуга народу», це Кабінет міністрів, і вони будуть торкатися дуже багатьох верств населення і бізнесу. Там двічі підвищується податок для виробників руди. Є і інші цікаві ініціативи, і, зокрема, це що стосується податку на нерухомість. Пропонується, я ще не склала думку про те, чи буду я голосувати саме от за такі норми. Якщо, наприклад, підвищення ставок для тих, хто виробляє руду, я вважаю, вони є осмисленими і такими, що давно вже мали бути втілені в життя. Що стосується простих громадян, то тут, звісно, можна посперечатись, наскільки це доцільно робити зараз, тим паче з нерухомості в 60 квадратних метрів. Платити її будуть, власне, податок цей буде збиратися з кожного наступного квадратного метру. Тобто, якщо в нас з вами квартира 65 квадратних метрів, то ми будемо платити за 5 зайвих в лапках квадратних метрів. Цікаво. Це саме стосується і будинків, тобто до 120 квадратних метрів ми не сплачуємо, 121 сплачуємо за 1 квадратний метр. Якщо ми говоримо про те, що потрібно наповнювати бюджет, да, в нас проблема з наповненням державного бюджету. Робити це з кишень власників нерухомості, особливо пенсіонерів, які живуть тут у мене на Липках, на Липській, де я маю офіс від Верховної Ради, і в яких, можливо, немає дітей, вони є одинокими. Тут, власне, потрібно диференціювати таких осіб. У нас є інші особи, наприклад, на пенсіонерів реєструється елітне житло в нас в центрі на Драгомірова. І тут теж можна сперечатися, чи потрібно на пенсіонерів або субсидіантів реєструвати елітне новозбудоване житло. Просто, знаєте, є певні нюанси, я хотіла вас ще деякі деталі тут розпитати, тому що зараз ж це все обговорюють. Чи може бути таке, що якщо одна людина записана і там от більше 60 квадратів, а якщо кілька людей, то тоді вже не треба платити? Як це? Ну, ось колега запитує, ми це обговорювали, каже, у мене 67 квадратів, і ми вдвох з чоловіком прописані, ми не платимо? І платять за домовленості всі учасники процесу. Наприклад, мені у спадок дісталося батьківське житло разом з моїм братом. І ми обидва там прописані. Це для прикладу, так? І можу вам сказати, що за домовленістю платить або хтось один за всіх, хто володіє цим житлом в рівних долях, або кожен платить за себе. Так, а скажіть ще такий нюанс, що це за квитанція, як вона буде виглядати, куди вона буде приходити? Наприклад, якщо людина живе за однією адресою, прописана за іншою, де це шукати, ловити, а якщо раптом десь вона і не прийде, вже на людину буде якась пеня там нараховуватись?
Має прийти квитанція, і тут вже кожна податкова, яка знаходиться в тому чи іншому населеному пункті, наприклад, Дарницька або Печерська податкова, вона має, знає, скільки квартир в неї є в районі. Так? І ці квитанції будуть потрапляти в скриньки домоволодівців або тих, хто володіє квартирами, саме в ці скриньки за місцем знаходження цього житла. А вже там далі, як та квитанція буде шукати господаря або господар квитанцію, це вже справа податкової. Тобто, наскільки ми можемо розуміти, буде якийсь перехідний період для того, щоб і податкова, і люди могли звикнути до таких правил гри і взимання цього податку. Так, ще один момент, який цікавить, це як цей податок буде нараховуватись, вартість податку, чому не фіксована, чому залежить від середньої заробітної платні, як це все буде відбуватись? Фіксувати розмір податку в податковому кодексі, який ми пишемо на роки, недоцільно, тому що і інфляція, і ціни змінюються. Для того, щоб його було легше обраховувати, його прив'язали до мінімалки. Власне, так багато є в нас податків, які таким чином обчислюються. Так. Спасибі, все, дякуємо вам. Ну, поки що ситуація така, але Ольга Смаглюк-Василевська каже, що вона ще не визначилася, так? Теж ще буде думати народна депутатка України від «Слуги народу» голосувати і підтримувати цей законопроект чи ні. Так, ну і у нас цю тему ще один експерт продовжить. У нас на зв'язку є Юрій Піта, це голова Асоціації фахівців із нерухомості. Пане Юрію, вітаємо вас. Так, доброго дня. Мене чутно нормально, доброго дня. Так, вас чутно прекрасно. От скажіть, будь ласка, а що ви думаєте про цей податок на нерухомість? Ну, питання, що думати. Його сплачувати треба, це нормальна практика світова, сплачувати податки з нерухомості. Є певні критерії, певні вимоги. Так, ну а чи все добре прописано в цьому законі? Чи є все ж таки, можливо, якісь нюанси, на які варто зважати? Ви знаєте, в цілому я вважаю, що менш все зрозуміло. Єдиний момент, який там не врахований, це те, що нерухомість може бути за вартістю різна, да, а податок єдиний для всіх. От. Тобто неважливо, чи сплачується податок за нерухомість, яка там вартує мільйон гривень, чи мільйон доларів, я маю на увазі, чи вона коштує, наприклад, 100 тисяч доларів, так? А податок сплачується від метражу, тобто не від вартості об'єкту як такого. І в цьому плані є певна, ну, така, може, соціальна несправедливість. А решта там, в принципі, більш-менш зрозуміло. Тобто порядок вже не перший рік працює, він вже ну, випробувався вчасно. Так, ну а от скажіть, будь ласка, ми ще не хотілося б уточнити, в Києві податок або в області, або в інших регіонах він однаковий для всіх, чи все ж таки якось різниця, зважаючи на економічну ситуацію? Дивіться, порядок наступний. Є максимальна відсоткова ставка цього податку, так? І місцеві ради в межах своїх повноважень, вони встановлюють розмір податку для кожного регіону окремо. Сьогодні це 1,5% максимальна відсоткова ставка за нерухомість, за житлову, нерухомість. Можуть встановити десь 0,5%, можуть встановити 1% місцеві ради. Тому це вирішує місцевий орган влади. Тому що це ж місцевий податок, він сплачується в місцевий бюджет. Тому це у нас, як то кажуть, вирішується на місцях. Пане Юрію, ну якщо є податок, то є і народні умільці, скажімо так, люди, які вміють обійти ці податки. Яким чином, можливо, ви вже чули, знаєте, якісь схеми, яким чином люди обходять, щоб не платити такий податок? Ну, знаєте, схем не так багато. Єдина, напевно, популярна схема – це оформлювати право власності на такі великі за площею об'єкти, на декілька власників. Тому що у нас є пільгові метри по нерухомості. Ми вже говорили, 60 метрів по квартирі, 120 по житловому будинку. І кожен власник має в межах 60 метрів
Тобто, якщо є квартира 100 квадратних метрів, і вона буде належати двом власникам в рівних частках, тобто 50 на 50, це буде по 50 метрів. Тобто не сплачується податок, тому що і одно 50 метрів, і інше 50 метрів. А пільга у нас 60, не пам'ятаю. Ну, таким чином можна, якщо є родичі там близькі, да, там, надійні власники, щоб вони не, ну, не продали, як кажуть, без згоди на самого власника. Ну, таким чином, тільки так. Будинки, я так розумію, навіть були випадки, бачила, що люди не вводять в експлуатацію, але живуть в них. І відтак теж не сплачують цей податок. Так. Ну, це така також хитрість, коли ти вже власник по факту, а юридично ти ще не власник. А, ну, ми, як не знаємо, податково беремо інформацію тільки з реєстру прав власності. Так, ну, от влада винахідлива, а українці ще більш винахідливі. Ну, тобто, так, на жаль, платитимуть ті, хто чесний, а от ті, хто вміють все ж таки знайти якісь лазівки, то вони не платитимуть досконало. Дякую вам дуже. Юрій Піта, голова Асоціації фахівців із нерухомості, був разом із нами. Ну, але дуже я думаю, шкода. Цікаво, кому ми зараз на руку зіграли, коли розказали, як можна, які є схеми лазівки, знаєш, щоб як уникнути сплачувати цей податок. Ну, в принципі, поки що розглядають. Ти розумієш, ті, хто знає, ті, хто має платити, вони вже давно, ну, дійсно, це все вивчили. Я згідна тут з експертами про те, що це може вдарити...